Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Футболіст збірної України відмовився грати за національну команду під керівництвом нинішнього тренера. Сергій Ребров піде з головної команди. Стало відомо, хто замінить його на посту тренера збірної. Ігор Суркіс отримав пропозицію щодо лідера своєї команди. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стала відома зарплата Сергія Реброва в збірній України з футболу. За даними видання Finance Football, Сергій Ребров є найбільш високооплачуваним тренером в історії українського футболу. Спеціаліст заробляє 1 мільйон і 250 тисяч євро на рік чистими, без урахування бонусів. До прикладу, минулий наставник збірної України Олександр Петраков заробляв в 63 рази менше – лише 20 тисяч євро на рік. Цікаво, що, до прикладу, тренер збірної Грузії Віллі Саньоль заробляє лише 200 тисяч євро на рік. Тобто набагато менше, ніж наш український Гвардіола. Але при цьому Грузія демонструє більш видовищний футбол, ніж збірна України. Нагадаємо, окрім роботи в збірній Україні, Ребров також підробляє в Асоціації футболу України. Він є віце-президентом асоціації та допомагає Андрію Шевченко розвивати український футбол. За цю тяжку працю Сергій Ребров теж отримує солідну грошову компенсацію. Проте ЗМІ не назвали точну суму прибутку Реброва. Ця ситуація – відверте знущання з українського футболу. Сергій Ребров отримує 1,250 тисяч мільйонів євро на рік чистими. І це без урахування бонусів. Це найбільша зарплата в історії українських тренерів. Але проблема в тому, що рівень роботи Реброва абсолютно не відповідає цим цифрам. Збірна України не просто не демонструє прогресу, вона деградує. Команда не може обіграти Румунію, Чехію, Албанію, виглядає абсолютно безпорадною проти серйозних суперників і стабільно провалює матчі. У тактичному плані гра команди Реброва – це абсолютний хаос, де гравці не розуміють, як пресингувати, як виходити з оборони, як грати проти команд, які ставлять автобус. Ця збірна не може грати ні першим, ні другим номером. І тут питання до керівництва УАФ. Чому на подібну зарплату не можна було запросити дійсно фахового іноземця? Якщо Грузія знайшла Віллі Саньоля за 200 тисяч євро на рік, то чому ми платимо більш ніж 6 разів більше посередньому тренеру, який провалює всі важливі матчі? Чому країна, яка пробуває у складному періоді, витрачає такі гроші на фізрука, який не здатен навіть побудувати стабільну гру, не кажучи вже про результат? Окрім цього, Ребров ще й підробляє в УАФ, отримуючи додаткову солідну компенсацію за абсолютно незрозумілу діяльність. Що конкретно він робить, окрім чергових порожніх заяв про подяку ЗСУ? Це все виглядає як величезна афера, де хтось отримує свою долю прибутку. І винен у цьому не стільки навіть сам Ребров, як керівництво УАФ, яке дозволяє таке марнотратство без жодної відповідальності за результати. А Ребров просто спокійно користується положенням і заробляє гроші у найбіднішої країни Європи. Відомий німецький клуб зацікавлений у придбанні гравця «Динамо Київ» та збірної України. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко може залишити УПЛ під час літнього трансферного вікна. У послугах футболіста зацікавлений німецький «Штутгарт». За даними видання Sky Sports Germany, представник клубу Бундесліги давно стежить за гравцем і відвідали кілька матчів, щоб побачити гру українця наживо. Керівництво швабів планує підписати Шапаренко під час літнього трансферного вікна за 10 мільйонів євро. Тренерський штаб Штутгарта вважає, що півзахисник зможе закрити кілька позицій і складе конкуренцію нинішнім гравцям стартового складу. У німецькому клубі вражені технікою гравця, його вмінням віддавати передачі і те, як він бачить поле. Відзначимо, що контракт Миколи з «Динамо» спливає через 1,5 роки, а його орієнтовна вартість на трансфермаркеті становить саме 10 мільйонів євро. Проте президент «Динамо» Ігор Суркіс бажає отримати набагато більше за свою зірку. Миколу Шапаренка треба негайно відпускати з «Динамо» влітку, інакше він ризикує повторити долю Гармаша чи Мілевського, гравців, які свого часу пересиділи в УПЛ і втратили шанс зробити серйозну кар'єру. Останні півроку Шапаренко деградує, і це очевидно всім. Він уже давно переріс рівень «Динамо» та чемпіонату України, але замість того, щоб дати йому можливість розвиватися, Суркіс знову намагається вибити захмарну суму за гравця, якого реально можна продати за 10 мільйонів євро. Якщо зараз не відпустити Шапаренко, то через рік він просто піде вільним агентом, а до того часу ризикує втратити навіть ту форму, яка ще залишилася. Штутгарт – це чудовий варіант. Це команда, яка грає у якісний атакувальний футбол. І це ідеальне середовище для Миколи, щоб прокачати свої сильні сторони.
Але проблема, як завжди, в жадібності керівництва «Динамо». Суркіс хоче набагато більше, хоча реальність така, що нинішній Шапаренко просто не коштує якихось космічних грошей. Якщо тягнути з трансфером, то потім буде пізно. Він або залишиться в Києві без мотивації, або піде безкоштовно, як це вже не раз було з українськими гравцями. Футболіст збірної України відмовився грати за національну команду під керівництвом нинішнього тренера. Журналіст Віктор Вацко повідомив про те, що форвард Байера Артем Степанов, який регулярно забиває за молодіжну команду Леверкузена і потрапляє в заявку основної команди, відмовився приїхати до збірної України Ю-20. Повідомляється, що у Степанова стався конфлікт з наставником збірної України Ю-20 Дмитром Михайленком. Футболісту нібито не сподобалася критика з боку тренера на тренуваннях та в пресі. Після цього гравець заявив асоціації, що нехай або його переводять в вищу молодіжну збірну Ю-21, або він просто не буде грати за українську команду. Сім'я гравця повідомила, що збірна України Ю-20 зараз не є опцією для Степанова. Він заслуговує більшого. Цитує Вацко лист свого джерела з поясненням ситуації. Це абсолютний нонсенс, коли гравець, який ще нічого не досяг у футболі, починає виставляти умови, де йому грати, а де ні. Артем Степанов безумовно талановитий, але скільки вже таких молодих футболістів подавали величезні надії, а потім просто зникали з радарів через власний характер і неправильне ставлення до кар'єри. Якщо він справді відмовився їхати до збірної Ю-20 лише через конфлікт із тренером і вирішив шантажувати УАФ, вимагаючи підвищення в Ю-21, то, можливо, такий гравець українському футболу просто не потрібен. В національну команду викликають не за вимогами гравця, а за реальним рівнем і заслугами. Якщо він вважає, що в Німеччині йому буде легше, нехай спробує отримати виклик у їхню збірну. Але треба розуміти, що це не Україна, де через кадровий голод молодих гравців часто підтягують до головної команди. У Німеччині конкуренція на голову вища. І якщо Степанов думає, що зможе поводитися там так само, як і тут, то йому швидко покажуть, де його місце. Футболістам потрібно доводити свій рівень грою, а не ультимативними заявами. Якщо 18-річний гравець вже зараз виставляє такі умови, що ж буде далі? Це прямий шлях до того, щоб його кар'єра закінчилася, навіть не розпочавшись. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров може втратити свою посаду через незадовільні результати головної команди. Як повідомляє іспанське видання Марка, у синьо-жовтих може з'явитися новий наставник. І ним стане іноземний фахівець. Головним кандидатом на цю роль є Унаї Мельгоса, іспанський тренер, який добре знайомий з українським футболом. Мельгоса раніше працював асистентом Реброва у Ференцвароші, Аль-Айні та збірній Україні. Однак останнім часом він уже виступав у ролі самостійного тренера та досяг значного успіху. Саме під його керівництвом молодіжна збірна України Ю-21 пробилася на Євро-2025. Зазначається, що фахівець може очолити національну команду саме після літнього Євро. Проте президент УАФ Андрій Шевченко остаточно ще не визначився, чи треба змінювати Реброва до відбору на чемпіонат світу, чи дати йому останній шанс спробувати вивести команду на світовий форум, а вже потім призначати нового тренера. Сергію Реброву не можна давати більше часу, адже він уже програв усе, що тільки можна з цією збірною. Ми ледь заповзли на Євро, потім ганебно програли 0-3 Румунії, далі був провал у Лізі націй, коли нас катали албанці, грузини, і як вишенька на торті, ще й автобус і 0-3 від Бельгії. Якщо Україна хоче залишитися без чемпіонату світу, то Ребров із цим завданням упорається на відмінно. Щодо Унаї Мельгоси, це тренер, який сповідує той самий стиль, що й Ребров. Він теж говорить про контроль м'яча, але чи зможе він реально змінити гру команди? Це велике питання. Так, його молодіжка вийшла на Євро, але при цьому програла Англії та Сербії в останніх двох зустрічах, а гра команди далеко не завжди була видовищною. Ми ризикуємо отримати нового Реброва, хіба що трохи покращену версію. Тому найкращим варіантом для збірної, на мою думку, міг би стати Мирон Маркевич. Це досвідчений фахівець, який вміє працювати з топ-гравцями, мотивувати команду та швидко ставити гру. Збірна – це не клуб, де потрібно будувати щось роками. Тут потрібен миттєвий результат, і саме Мирон Маркевич міг би його дати. Якщо УАФ на чолі з Андрієм Шевченко справді думає про майбутнє національної команди, а не тільки висловами про це каже, то час забувати про кумовство та приймати серйозні рішення, а не тягнути з ними, поки не стане занадто пізно. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Сергія Реброва треба негайно звільнити зі своєї посади,
то поставте лайк цьому відео. А також напишіть в коментарях, хто більше підійшов би на роль тренера в збірній Україні – Унаї Мельгоса, Мирон Маркевич чи, можливо, якийсь інший тренер. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!